Лавандова гора – одна з найпопулярніших туристичних атракцій Перечинщини та й Закарпаття загалом. Через пізню весну цьогоріч на 3 тижні змістився пік цвітіння фіолетового дива. Тож відвідувачів поки мало. Спеціально приїхали для того, щоб подивитися Лавандову гору, тому що в соцсетях достатньо, як кажуть, Google в допомогу. Вот, тому ми приїхали подивитися. І ми достатньо далеко їхали і дуже впечатлені тим, що ми побачили, тому що я представляю собі, яка красота буде тут, коли зацвіте лаванда. Дуже по-доброму завидую тим, хто живе тут рядом, що вони мають можливість використовуватися, знаходитися рядом з такою красотою. 300 тисяч кущів на понад 10 гектарах лавандових полей – це результат дворічної роботи. Лікарський сорт придатний для нашого клімату, має широке застосування. Ароматерапія – як заспокійливий та знеболюючий засіб. 50 тисяч кущиків зразу ми тут посадили. Тобто ми зразу стартанули з 2,5 гектарів, які перші висадили. Ризикували, бо багато було сумнівів, це зрозуміло. Всі казали, вимерзне, не буде жити. Але перед тим, як це робити, ми їздили багато по Європі, узнавали, читали, консультувались. У нас же ж вже перевірений при мінус 26, сніг їм не помеха. Морози не помеха, засуха не помеха, до речі, місяць без води нормально себе почуває без дощу. Тобто, грубо говоря, такий оптимальний, ідеальний сорт, який може тут рости. Унікальна гора не тільки лавандою. Тут висаджено на 2,5 гектарах 18 тисяч кущів даманської троянди. Відрізняється тим, що вона має дуже корисну ефірну олію, з якої роблять, напевно, найдорожчі парфуми в світі. Також з неї роблять розову, так називаємо, воду, яка дуже сильний антисептик, лікує від багатьох хвороб, вплоть там до, я не знаю, до зупинення кровотеч і так далі, зняття головних болей, антибактеріальна і так далі. І це ще не всі родзинки Лавандової гори. Цьогоріч закладена плантація жасмину. До слова, єдиного такого масштабу в Закарпатті. 420 кущів розмістилися на 300 сотинах землі. Чим корисний це є лікарська рослина, бо це жасмін звичайний. Їх є декілька видів, але якраз це є лікарський, який застосовують як в лікарських засобах, так і в парфумерії. І запах у нього один із найкращих запахів, які існують. Якщо це все пов'язати разом з нашою лавандою, трояндою, то на виході, я думаю, ми маємо отримати якийсь незабутній такий аромат. Також тут вирощують фундук. Під горіх виділили 3 гектари, де 2,5 роки тому висадили понад 4200 кущів. Цього року у кінці серпня, початок вересня збиратимуть перший врожай. Це ліщина, але свійська ліщина, яка має горішки, відрізняється від дикої ліщини тим, що горішки в неї більші і скорлупа в них м'якша, тобто їх набагато легше розламати і вийняти звідти горіх. Ми не застосовуємо як при обробці лаванди, троянди, жасміну, так само і при обробці фундука. Все, що ми робимо, це ми обкошуємо траву. Тобто не додаємо від всяких жуків, там, черв'яків, нічого не додаємо, хай воно росте саме. Як природа його зробить, таким воно і буде. І буде мати екологічно чистий продукт. До початку сезону для відвідувачів тут будуть фотозони, гойдалка, кафе та магазин, де можна скуштувати і придбати крафтову продукцію. Це 150 найменувань – від смаколиків до парфумів і масел. Одним словом, позитивних вражень пропонують вдосталь.